І так, всім доброго дня. Ось, хлопці, ми розкололи сраку, розбомбили Т-150. Що ми зробили? Шланги відключили, позаглушували і з цієї сторони заглушки поставили, бачите? І просто взяли занавеску кіровську і просто од'їхали. Що у нас оказалося? Вже робили, тільки не ми, до нас вже реставрували. Бачимо наварку. Вибило трошки є. Ми взяли нові втулки. Ось його. І вона сідає плотно. Наче як там і була. То, що треба. Ми їх поставимо. Не знаю, як будемо назад сколювати, дуже тяжко буде, бо вони плотно йдуть сюди. І все. Брат казав, що може знімати один, але у нас немає времени реставрувати його, робити. Так що, отак. Сам процес знімемо, коли будемо складати сам процес. Трошки ми замешкалися і не зняли, коли як розтягували його. Вдвоєм ми потихеньку розтягнули. І будемо зараз різати ці втулки. Тут і з тої сторони вимиємо зараз, щоб легше було. Одне ми не можемо поняти, тут шайби стоять, ось його. Стоять шайби, сальник, це не понятно. Ось тут стоять шайба. Шайба така вона. Коля, бач? Це шайба така здорова. А що вона, для чого вона, ми не знаємо. Тут. А там з тої сторони пластини стоять. Може хтось знає, підскажіть, ми ніколи ще не робили. Для чого таке кольцо металічне. Для чого воно треба вже? Чи вжимати, щоб воно люфта не було? Наверно, да, щоб назад-перед не було люфта. Перебирається, щоб не ходило туди-сюди по втулках. Будемо пробувати підганяти, робити, щоб ці болти вжали плотно. І все. Ну все, що буде інтересно. Дракон наш шепче, як пчела, чітко працює, довольний апаратурщик, людина від Бога. Толкова людина, звісно. Гроші окупаємі. Чітко робить те, що треба. Розкаже, все, людина совісна. Кому треба, пишіть, номер телефона дамо. В Кіровоградській області він знаходиться. Якщо що, все дамо, все підскажемо. Все, до побачення, давайте.